ось організатор вбивства журналістки Ганни Політковської вже не у колонії, а на фронті. Колишнього працівника російського МВС Сергія Хаджикурбанова достроково звільнили з місць позбавлення волі, і той з кінця минулого року воює в Україні. Про це повідомляють російські телеграм-канали, посилаючись на власні джерела. Вони пишуть, що той нібито служить у розвідці так званої СВО і вже став командиром батальйону. Нагадаємо, Сергій Хаджикурбанова, у 2014 році визнали винним у організації гучного вбивства журналістки російської Ганни Політковської, її застрелили у жовтні 2006 року у ліфті свого будинку у центрі Москви. У своїй діяльності журналістка відкрито критикувала російську та чеченську владу, і за різними версіями від журналістів та аналітиків, смерть Політковської була вигідна особисто Кадирову і Путіну. Ну, це таке вважалося так, одне із найбільших і гучніших вбивств, яке, власне, поклало основи путінської диктатури.